23-я міжрегіональна виставка творів мистецтва відбувається у Вінниці. Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати. Вінничани мають нагоду насолодитися сучасними творами мистецтва, де представлено живопис, скульптуру, графіку та декоративно-прикладне мистецтво. На виставці близько 250 робіт. Презентують близько 70 художників з Вінниці та області. Також презентовано дитячі роботи із 10 художніх шкіл Вінниці. Проходять у нас дві виставки в році. Одна зимою арт-галера і влітку, як називають цю виставку, художники, найбільш толерантна виставка. Тому що тут можуть виставлятися як професійні, так і непрофесійні починаючі художники, ті, кому це не байдуже і є бажання. В цьому році в нас приблизно 250 робіт дорослих, дитячих приймають участь у нас 10 дитячих студій, художніх школ, ті, хто займаються з дітками малюванням і навчають їх чомусь. Мої враження дуже яскраві, бо очима художника я побачила наш дивовижний світ. Це багаття, розмаїття різних красок, сюжетів, образів. Дуже вражає. Особливо сподобалась мені дитяча робота. Дуже безпосередні, гарні, яскраві. І навіть у якоїсь 4-річної дитини вже є якесь своє бачення світу.